Вітаю! В ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Олеся Вакуленка. Заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова, незаконно заарештованого в Криму минулого місяця, перемістили з СІЗО Сімферополя у 15-те відділення Кримської республіканської психіатричної лікарні номер 1. Про це у Фейсбук повідомив адвокат Микола Полозов. Як зазначив захисник, в цьому відділенні проводиться стаціонарна психолого-психіатрична експертиза щодо осіб, які утримуються під вартою на час слідства. Полозов підкреслив, що ніяких підстав поміщати Джелялова в психіатричну лікарню немає. Сторона захисту оскаржить переміщення Джелялова в психіатричну лікарню, заявив Полозов. Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар у Твіттер повідомила, що переміщення Нарімана Джелялова в психіатричну клініку є продовженням радянської традиції каральної психіатрії. В тимчасово окупованому Криму Нарімана Джелялова безпідставно та примусово направили в стаціонар психіатричної клініки для проходження так званої психолого-психіатричної експертизи. Вона триватиме більше 20 днів. Каральна практика в кращих радянських традиціях. Нагадаю, 6 вересня підконтрольний Росії суд в окупованому Сімферополі заарештував Нарімана Джелялова на 2 місяці. ФСБ Росії закидає йому та ще 2 кримським татарам, двоюрідним братам Азізу та Асану Ахтемовим підрив газопроводу в селі Перевальне. 7 вересня ФСБ опублікувала відео, на якому брати називають себе винними у вчиненні диверсії. У розмові з адвокатом Айдаром Азаматовим Азіз Ахтемов розповів, що спецслужби для отримання свідчень застосували до них фізичний і моральний тиск. Били і погрожували розстрілом. Більше про це говоримо далі. У нас на зв'язку Микола Полозов, адвокат. Добрий вечір. Здравствуйте. Пане Миколо, коли ви останній раз бачили або хоча б спілкувалися з Наріманом Джеляловим? Ну, я его видел еще на прошлой неделе, до того, как его перевезли в психиатрическую больницу. А уже после того, как его перевели, с ним встречалась адвокат Эмине Вамилева в пятницу. И вот завтра вместе с ней мы планируем снова попытаться навестить Наримана, хотя сейчас это гораздо сложнее из-за того, что правила ужесточились, и теперь необходимо получать почему-то разрешение начальника следственного изолятора на встречу адвокатов со своими подзащитными, находящимися на экспертизе. Правила більш жорсткіші саме через те, що ви хочете побачити Нарімана Джелялова, чи це в цілому в системі? Нет, в целом изменились. Вот буквально там 4 года назад я в этой больнице посещал Ильми Умерова, которого также держали на а теперь требуется дополнительное, появилось бюрократическое препятствие, разрешение начальника. Если он не разрешит, то, получается, адвокаты не смогут встретиться с подзащитным. То есть така от ситуація. А в якому стані зараз знаходиться Наріман Джелялов, якщо ви його бачили або, можливо, спілкувалися з адвокатом, який бачив його вже після? Ну, конечно, у него было состояние здоровья удовлетворительное, однако по условиям содержания он ничего сказать не мог, потому что его только накануне привезли. Поэтому мы планируем подробно узнать, в каких он находится условиях, какие с ним проводили действия и каково состояние здоровья завтра. На своїй сторінці у Фейсбук ви писали, що ніяких підстав поміщати Джелялова в психіатричну лікарню немає. Чи якось окупаційна влада це взагалі пояснила, аргументувала? Нет, следователь просто вынес постановление, потому что помещение в психиатрическую больницу на стационарное обследование, если он находится под стражей, не требует судебного решения. То есть достаточно постановления следователя. И по закону требуется как минимум, чтобы у следователя было сомнение в вменяемости обвиняемого, в его возможности защищать себя по уголовному делу. Ну, совершенно очевидно, что никаких сомнений во вменяемости Наримана Джелялова ни у кого быть не может. Поэтому, конечно же, это мера воздействия, это следственное действие мы расцениваем исключительно как некую карательную акцию со стороны российских властей в отношении к Нариману Джелялову. А для чого, як ви зазначили, ця каральна акція може бути? Для того, щоб він в чомусь зізнався? Чи, тобто, з якою метою? Ну, прежде всего, следствие преследует 2 задачи. Первое – это обезопасить себя, провести ненужную эту экспертизу и потом говорить, что вот он вменяемый, там для прекращения дела в отношении него нет.
А главная причина заключается в том, что когда лицо находится на психиатрической экспертизе, если в этот период проходит суд по продлению меры пресечения, куда его обязаны привести, то с экспертизы никого никуда не привозят. И российские власти и так уже сделали массу усилий, приложили для того, чтобы Наримана спрятать от общественности, не дать ему возможности высказываться по обстоятельствам дела, по условиям содержания. Я напомню, что суд апелляционной инстанции, когда рассматривал нашу жалобу на избрание стражи, проводил суд почему-то в закрытом режиме. И вот сейчас сроки проведения экспертизы, по всей видимости, будут совпадать со сроком окончания срока содержания под стражей Наримана Джелялова. И у следствия будет вполне законное основание не привозить его в суд первой инстанции для того, чтобы он никаких заявлений сделать не смог. Це зараз про який термін ми говоримо, якщо можна сказати, в місяцях? Психиатрическая экспертиза длится от 21 до 28 дней и при необходимости может быть продлена. Зараз можна сказати приблизно, ну, принаймні ви очікуєте, що це буде 28 днів, чи це буде довше? Ну, по той информации, которая у нас есть, якобы следствие настаивает на том, чтобы экспертиза длилась как можно дольше. То есть это 28 дней. Враховуючи ваш досвід, ви вже згадували, що ви працювали з Ільмією Меровим. А якими є умови утримання саме у таких от психіатричних лікарнях, а не у СІЗО? Чим вони відрізняються і які можуть бути наслідки для людини перебування в таких умовах? Ну, условия отличаются. Прежде всего, мы уже столкнулись, и родные Наримана столкнулись с тем, что практически невозможно осуществить продуктовую и вещевую передачу. Тот набор продуктов, который разрешен в СИЗО, в психиатрическую клинику почему-то не разрешен. И там совершенно другие правила. Супруга Наримана Джелялова 3 суток пыталась сделать ему передачу, и это было сделано с огромнейшим трудом. Также важно понимать, например, когда держали Ильмию Мерова в психиатрической больнице, его поместили в палаты, где находились реально душевно больные люди, что является безусловным нарушением его прав, как абсолютно здорового человека. Нельзя смешивать тех, кто находится на экспертизе, и тех, кто находится на лечении. Как это происходит с Нариманом Джеляловым, мы это будем выяснять завтра. И третий момент заключается в том, что вот мы говорим о карательных практиках советской психиатрии. Вместе с тем ряд украинских политзаключенных указывали на то, что российские правоохранительные органы применяют психотропные средства. Об этом, в частности, говорил Николай Карпюк, бывший политзаключенный. Поэтому будут ли они применять какие-либо психотропные средства к Нариману Джелялову, с учетом того, что такая практика существует, мы, конечно, очень сильно беспокоимся об этом вопросе. А якщо говорити про наступні кроки сторони захисту, чи буде оскарження і так само в які терміни? Мы будем, безусловно, обжаловать постановление следователя о назначении этой психиатрической экспертизы. Нам нужно получить этот документ, пока следователь нам его не вручил. Как только мы получим этот документ, у нас будут основания того, чтобы обратиться в суд и, соответственно, пройти все необходимые инстанции для последующего обращения в ЕСПЧ. Зараз про якісь терміни ми можемо говорити, чи складно сказати? Как только нам предоставят документ, мы немедленно эту работу начнем. Дякую дуже, що долучилися. Нагадаю, у нас на зв'язку був адвокат Микола Полозов. І продовжити цю тему ми хочемо з нашим наступним гостем. У нас вже на зв'язку є Ільмій Умеров, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу і колишній політв'язень. Добрий вечір. Добрий вечір. І для початку хотілося б спитати, як Меджліс розцінює перевод Нарімана Джеляла до психіатричної вже лікарні з СІЗО? Однозначно, как метод давления на конкретного человека, и чтобы другим неповадно было. Они используют это для устрашения остальных и для того, чтобы сломать конкретного человека, в данном случае Наримана Джелялова. Ви маєте на увазі для того, щоб людина зізналася в тому, що вона не робила? Сломать волю в данном случае может быть, чтобы он дал другие показания, он же не признает вину.
И вообще эта статья не для Наримана Джелялова. Ви були одним з тих, хто перебував в таких психіатричних закладах. А можете розказати ваші враження, які там умови взагалі? Ну, у меня немножко другая была ситуация. Наримана из СИЗО перевели, а меня из дома. Я был под подпиской о невыезде. Очень тяжело было первые несколько дней. Меня поместили в так называемое 9-е отделение психиатрической клиники, в котором находятся психически или душевно больные, и они в этом отделении живут до конца своей жизни. Там по 15, по 20 лет и больше есть, которые находятся. Я непосредственно среди них находился. Я правильно розумію, що безпосередньо в палаті з вами були люди, яких вже офіційно визнали психічно хворими? Ну, можно и так сказать. Я был в отдельной палате, но у этой палаты, так же, как и у всех остальных палат в этом отделении, не было дверей. Был дверной проем, а дверей не было вообще. Видимо, в этих клиниках так принято. Ми почули И від любой больной мог ко мне подойти, заговорить, придираться. Они тоже все разные. Некоторые есть очень спокойные, доброжелательные, а некоторые агрессивные. Персонал лікарні якимось чином допомагав, якщо хтось приходив вже, як ви кажете, агресивний, і хтось з психічно хворих підходив до вас? Ну, санитары как-то следили за этим. Они очень боятся санитаров. І ми від Миколи Полозова почули, що є проблема з тим, що не дозволяють передавати речі. Чи ви з таким самим стикалися? Я с этим столкнулся с первых дней. На 5-й день мне стало очень плохо. Я даже терял сознание. Видимо, это гипертоническая болезнь, гипертонические кризы были. И где-то на 5-й день мне стали выдавать на 1 час в день телефон и 2 раза разрешили из дома приносить пищу. Я не принимал никакой еды больничной, никаких медицинских препаратов, ни воду даже не пил. Все только то, что принесли из дома. И то, что я взял лично из рук супруги или дочери. Микола Полозов казав, що зараз... Применение психотропных препаратов тоже в отношении меня не было. Но один маленький такой нюанс. Я много разговаривал там с сотрудниками, в том числе с врачами, медсестрами, санитарами. И как бы для себя выяснил, что я оказался первый, так сказать, политический за последние 23 года. 23 или 25, с тех пор, как Советский Союз развалился, практика началась с меня. Я был первый. А потом уже практически всех крымских татар, которые попадали за Хизбут Тахрир или за какие-то другие статьи, их всех проводили через эту психиатрическую экспертизу, так называемую. На самом деле это тоже один из методов пытки, я считаю. Одна большая пытка. Що було в цій ситуації для вас найважчим або найскладнішим? Наиболее тяжело было физически. Морально как-то я выдерживал, а физически организм не хотел приспосабливаться. И только начиная вот с 5-го дня, когда мне уже совсем плохо стало, мною немножко занимались медики этой больницы,
терапевты, специалисты. И состояние потихоньку улучшилось. Да и, может быть, я и немножко привык к тому времени. Среди сумасшедших находишься и сам как сумасшедший становишься. Зараз ви відчуваєте наслідки перебування, в тому числі знаходження серед людей, які є психічно хворими? К счастью, нет. Это, я думаю, что бесследно. Бесследно ничего не проходит, но каких-то конкретных результатов, чтобы я в чем-то изменился или еще что-то, я не наблюдаю. Нет. Є якісь варіанти, як можна підтримати людину, яка знаходиться в психіатричній лікарні? Можливо, вас щось підтримувало і, можливо, якось можна зараз допомогти Наріману Джелялу? Вот этот час, который мне дали каждый день, разрешили для посещений, приходило иногда сотни людей. Они все заходили во двор больницы, и у нас там получалось как целый митинг. Но после того, как они уходили, некоторые из душевно больных высказывали мне свои претензии. Один раз даже нападали, санитары спасали. И такая ситуация была. Дякую дуже, що долучилися. Дякую дуже, що поділилися своєю історією. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Ільмі Умеров, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу і колишній політв'язні. Хочемо подивитися на цю ситуацію в історичному контексті і долучити до нашого обговорення історика. Андрій Іванець у нас на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. І от, зокрема, за інформацією Українського інституту національної пам'яті, систематично використовувати психіатрію з метою ізоляції дисидентів почали наприкінці 1950-х, на початку 1960-х років. Голова КГБ СРСР Юрій Андропов у квітні 1969 року направив у ЦК КПРС проект плану розширення мережі психлікарень і вдосконалення їх використання для захисту інтересів держави та суспільства. Окрім понад десятка спецпсихлікарень, МВС РСР, а до 1961 року їх називали тюремними, існували також спецвідділення в психіатричних лікарнях загального типу Міністерства охорони здоров'я СРСР. І якщо говорити про становлення цієї системи і про ретроспективу таку, ми можемо порівнювати ту систему каральної психіатрії, яка була за часів СРСР, і те, що зараз відбувається на окупованому півострові? До певної міри, безумовно, ми можемо і повинні навіть порівнювати те, що відбувалося в часів Радянського Союзу із використанням каральної психіатрії, і те, що відбувається сьогодні, оскільки громадян України піддають переслідуванням, використовуючи методи якраз незаконної психіатрії. В цьому є подібні ситуації, як в Радянському Союзі переслідували дисидентів, людей в чомусь незгодним з комуністичним режимом. Так зараз ми бачимо, що окупаційний режим застосовує примусове психіатричне обстеження, фактично як репресію, проти тих людей, які заявляють також певну незгоду або з існуючим політичним режимом, або мають якісь погляди, які заборонені в Російській Федерації, але є дозволеними в Україні. І тому однозначно тут спостерігається спільність у використанні репресивних механізмів, саме і використання, зокрема, психіатрії з цією метою. І також хочемо привести свідоцтво члена ініціативної групи з захисту прав людини в СРСР Леоніда Плюща, щодо якого радянський режим застосував каральну психіатрію. У 1972 році Леонід Плющ був заарештований за звинуваченням в антирадянській агітації і пропаганді з метою підриву існуючого ладу. У Центральному інституті судової психіатрії імені Сербського його двічі визнали хворим на уповільнену шизофренію. Влітку 1973 року правозахисник був насильно поміщений в спецпсихлікарню в Дніпропетровську. В автобіографічній книжці «У карнавалі історії» Леонід Плющ детально описав своє лікування в цьому закладі. Давайте послухаємо.
Нейролептики та щоденні сцени притуплювали мене інтелектуально, морально і емоційно. Лікування і режим у психушці, як я побачив на власному прикладі, призначені відразу зламати людину і знищити її волю до опору. Хоч я намагався виплювати таблетки, вони вбивали моє бажання читати або думати, і я швидко втрачав зацікавлення політичними справами, потім науковими, а тоді і дружиною та дітьми. Пам'ять моя різко ослабла, і моя мова стала коротка і уривчаста. У голові лишилися тільки думки про куріння і хабарі санітарам за додатковий вихід до вбиральні. Я навіть не хотів побачень, яких раніше так нетерпляче чекав. Я все більше боявся, що моя деградація невигойна і що я допоможу своїм катам тим, що збожеволію. Почуття безвихідності, необмеженості перебування в цьому пеклі спонукало багатьох здорових в'язнів думати про самогубство. Я теж втрачав волю до життя, тримався тільки самозакликанням не розлютитися, не забути, не піддатися. І тут, якщо говорити про події 72-го року і про події, які були в 14-15 роках, і зараз ми говорили з Ільмою Меровим, він розповідав свою історію, він казав, що до нього, принаймні, не застосовувалися психіатричні, тобто якісь медпрепарати, і він говорив про те, що він був першим за 23 роки, кого з політичних саме мотивів помістили в психіатричну лікарню. І зараз ми бачимо історію, яка є з Наріманом Джеляловим, якого також помістили до психіатричної лікарні, і його адвокат каже, що не було для цього жодних підстав. Тут ми можемо говорити про певну якусь циклічність історії, які були в СРСР, які проходять зараз. Наскільки можемо ми це порівнювати? Ми можемо порівнювати ці режими, які існували в пізньому радянському СРСР, сучасний російський політичний режим, тому що це обидва недемократичні авторитарні режими. Пізній СРСР – це тоталітаризм, який розкладався, а сучасна Росія, в неї навпаки недемократичні тенденції набирають сили з кожним роком. Да, вони ще поки що не мають аж на такого масштабу, як було там в особливо критичні моменти для суспільства в часів СРСР, але просто сама тенденція є в цілому негативною. Да? Ми бачимо, що не застосовувалась в перші роки каральна психіатрія, потім 16-го року вона вже застосовується, і зараз ми бачимо, що все частіше і частіше її використовують. Да, це ще поки що не настільки каральні методи, коли просто знищувалися люди з допомогою медикаментів в радянських тюрмах, коли їх тримали там по 9 років. Це відома ситуація з Вєтошкіним, який з Криму намагався переплисти в Туреччину, бо не випускали його з Радянського Союзу. Його утримували аж 9 років у психіатричних спеціальних каральних психіатричних закладах в Радянському Союзі. Але тим не менше, сама тенденція, вона є дуже тривожною, ми мусимо звертати увагу. Причому є навіть такі паралелі із точки зору реагування психіатрів, коли Петра Григоренка, відомого правозахисника українського, який допомагав кримським татарам, зокрема, його ув'язнили із оцею вигаданою, відомою лише радянській каральній психіатрії діагнозом вялотекуща шизофренія, то Семен Глузман, психіатр, написав свій вердикт як психіатр, що це здорова людина. І, до речі, щодо Нарімана Джеляла, мені відомий відгук, публічно оголошений в Фейсбуці одним із кримських психіатрів, не буду називати його прізвище, щоб не зайвий раз не перевертати до нього увагу, який також робить аналогічний висновок щодо Нарімана Джеляла. Воно очевидно всім, що Наріман Джелял є людиною абсолютно здоровою в психічному сенсі, але те, що знаходяться мужні люди в Криму, які не бояться і підтверджують професійно такий його стан, також заслуговує на увагу. Щоправда, Семену Глузману довелося розплатитися за вірність принципам лікарським, і він
в радянський час був позбавлений пізніше свободи за таку діяльність. І, зокрема, про реакцію, яка була під час, коли за часів СРСР для захисту жертв каральної психіатрії 5 січня 1977 року при Московській Гельсінській групі була створена робоча комісія з розслідування використання психіатрії в політичних цілях. Завдяки роботі цієї комісії в 1977 році на Конгресі Всесвітньої психіатричної асоціації в Гонолулу, США, було ухвалено резолюцію про визнання факту зловживання психіатрії в СРСР. Було ухвалено рішення створити комітет із розслідування випадків зловживання та ухвалено резолюцію, яка засуджувала каральну психіатрію в СРСР. Спільними зусиллями демократичних сил вдалося домогтися того, що 31 січня 1983 року Всесоюзне наукове товариство невропатології і психіатрів СРСР офіційно вийшло зі складу Всесвітньої психіатричної асоціації. Можна очікувати повторення цієї історії, яка була в 1983 році, і, можливо, якоїсь реакції саме з боку всесвітніх організацій? Поки що, наскільки я можу судити, сучасна російська психіатрія ще не опустилася до того рівня, який був в Радянському Союзі. І навіть на окупованих територіях в Криму все ж таки не наважилися там поставити якісь неправильні діагнози, вигадані діагнози, наприклад, Ільмі Умєрову в 2016 році. Але що буде в майбутньому, сьогодні важко сказати. В Радянському Союзі каральна психіатрія, вона мала дуже широкий масштаб. Ми говорили в ефірі, я почув, що 10 було лікарень. В 1988 році, коли розформували психіатрію як систему в Радянському Союзі, то було розформовано, передано в Міністерство охорони здоров'я аж 16 лікарень. Було знято тоді з обліку 776 тисяч осіб, які перебували в цих спеціальних лікарнях на обліку, а також у відділеннях, які існували в звичайних лікарнях, але також займалися дисидентами. Тобто масштаб застосування таких репресій, позасудових репресій, яких людей просто не зводили до стану повної беззахисності, руйнували їх здоров'я, що було страшніше, ніж перебування в звичайних тюрмах. Настільки масштабної системи поки що, на щастя, немає в Росії, але те, що вона рухається в цілому в бік загострення таких недемократичних тенденцій, консолідації авторитарного режиму, воно має нам слугувати такими дзвіночками з минулими, які попереджають, щоб не допустити цього в майбутньому. Дякую дуже, що долучилися, що розповіли більше про ці дзвіночки. Нагадаю, у нас на зв'язку був Андрій Іванець, історик. Сьогодні ми говорили про каральну психіатрію в окупованому Криму в історичній ретроспективі. І, зокрема, на прикладі заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова. Його незаконно заарештували в Криму минулого місяця і перемістили з СІЗО Сімферополя у 15-те відділення Кримської республіканської психіатричної лікарні номер 1. Передивитися цей та інші наші ефіри ви можете на нашому сайті Суспільне Крим та на нашому ютуб-каналі. Ми з вами побачимося вже завтра о 20:05. Далі дивіться новини. Гарного вам вечора.